Prima corvetă de război a marinei ucrainene a fost lansată la apă. Prima doamna ucrainei, Olena Zelenska, a fost prezentă, prezentă la inaugurarea care a avut loc în Turcia, la Istanbul. Corveta a fost construită de o companie turcă. Președintele ucrainean, Volodymyr Zelenski, a vorbit despre importanța lansării navei în apelul de aseară. І немає жодної причини, щоб зірвався наш проект будівництва нового флоту для України. Ми реалізуємо всі намічені плани. Наша мета це створення в Україні повноцінної бази для обслуговування і будівництва кораблів. Лідеруль Дела Кієва Леодатрикучеріра Орашу Лі Ліман, що кондамнадій новочеркаря Московеї, де анексай легаль патру регіоналі України. Нещодавно хтось десь проводив псевдореферендуми. А коли повертається український прапор, про російський фарс з якимись там папірцями і якимись там аннексіями, ніхто і не згадує. Окрім звичайно правоохоронних органів України, бо кожен, хто причетний до будь-яких елементів агресії проти нашої держави, буде за це відповідати.